дуже сумне місце, як для мене, так? Не як для депутата, як для людини в першу чергу. Я намагаюся кожного року сюди прийти, покласти квіти. Ми повинні пам'ятати ту війну, ті часи тому, що, щоб це більше не повторилося. Не повинні люди вбивати один одного. Тут фашисти закатували близько 900 хворих. Да, було. Дуже багато полтавців з сім'ями. На жаль, до наших часів цифра не дійшла. Але ми розуміємо, що це місце, воно трошки важке, навіть морально важке, тому що ну, не повинно такого бути. Люди повинні жити для того, щоб створювати, а не для того, щоб бувати. Тому вічна вам слава. І поки живе наша пам'ять, поки ми все пам'ятаємо, поки і країна живе. На жаль, сьогодні вже третій рік іде 23-я війна, в якій приймає участь наша рідна держава. Тому треба пам'ятати і сучасних, і минулих. Десь так.